У Хмельницькому добігає кінця експерименту міліції, після якого ДАІ може припинити своє існування, принаймні у тому вигляді, в якому є зараз. В МВС вже давно говорять про реформу, в ході якої буде багато змін. Одна з них – об'єднати даїшників з бійцями патрульно-постової служби, щоб були такі собі універсальні міліціонери, які і на розбій вийдуть, і ДТП зможуть оформити. Так, у Хмельницькому відібрали понад півсотні добровольців, як із ДАІ, так і з ППС, і поки що експериментально об'єднали в один підрозділ. Що із того вийшло? Далі у сюжеті. То нам не приходилось виїжджати на ДТП, цим займалися іменно що служба ГАІ, а ми працювали по лінії патрульної служби. А зараз ми виїжджаємо на ці аварії, беремо участь в забезпеченні безпеки дорожнього руху, огорожує місце події, а також допомагаємо працівнику ДПС складати відповідні нормативні документи. ППСник Володимир вперше оформлює ДТП. Не все ще вдається, бо чоловік тільки вчиться. Правоохоронець бере участь в експерименті Міністерства внутрішніх справ, який вирішили провести на базі Хмельницької міліції. Будуть сливатися ГАІ і патрульна поліція в одну структуру. У них будуть і дополнительні функції. Ми також будемо міняти систему адміністративних услуг. Всі підходи будуть новими. І ціль цих підходів в чому? Мінімізувати ризик корупції, з однієї сторони технологіями, з іншої сторони нормативною базою. Нова служба ще не має назви. Її мета – забезпечити порядок у місті загалом, а не тільки на дорозі. Відтепер на патрулювання виїжджають наряди з двох працівників ППС та одного даїшника. Екіпаж постійно в русі, зупинятися без потреби заборонено. Де перебувають патрулі, видно на електронному табло міського відділу міліції. Зараз ми відходимо, ще раз наголосити, відходимо від каральних функцій. Я хочу, щоб люди вже не бачили в одному і тому ж місці працівників ДАІ, які стоять і чекають, коли хтось нарушить правила дорожнього руху. Ми хочемо, щоб цього більше не було. Машини автомобільні мають рухатись по території для того, щоб запобігти злочинам і допомогти людям. В експерименті бере участь 53 правоохоронці. Їх ретельно підбирали, вивчали морально-ділові якості та психологічний стан. А для заохочення кожному підняли зарплату на 1000 гривень. Особлива увага звертається на підготовку працівників патрульної служби до специфіки дорожньо-патрульної служби, оскільки там є специфіка в дорожньо-транспортних пригодах, зупинки, перевірки транспортного засобу. А працівників дорожньо-патрульної служби до готовності несення служби при патрулюванні. Це і сімейні скандали, і затримання, ну, і депошивство, і п'яні. Правоохоронці кажуть, певні проблеми у навчанні є, уже зараз бачать, яких знань їм не вистачає для роботи. Як правильно проводити затримання злочинців, правопорушників? Передаю досвід, як затримати злочинців по гарячих слідах. Найскладніше зараз являється виїжджати на сімейні сварки, так як ми з ними раніше ніколи не стикалися, проводити бесіди з громадянами по даному факту. Правильно зупиняти автомобілі, як до нього підходити, як розмовляти з водіями, як розмовляти з правопорушниками, як затримувати правопорушників. Окрім теорії, обов'язкова практика. Наприклад, затримання правопорушників спочатку відпрацьовують на собі. Все, я почну відпрацьовувати. Все. Досок. Не рухайте. Зброю на землю. Повільно. Руки до гори. Руки до гори. Кругом. Руки до гори. Жати зимок. Кругом. Два кроки вперед. М'єдлінно. Жати. На коліна. Лучше зжати на зимок. На коліна. Учасники експерименту першу половину дня проводять у класах, другу – на чергуванні. Цей екіпаж свою універсальність відшліфовує одразу. Перший виклик – оформлення ДТП, потім їдуть заспокоювати п'яного дебошира. 134-й у вас на зв'язок. На зв'язку ось 134-й. Направляюся Кам'янецька, Тернопільська, мілка ДТП. Зрозумів. Плюс зрозумів, направляюсь. На Вутуці на 16. Подивіться, ці класи балконі спільні. Потім далі. Ви будете ставлені на Пушкіна 15, де буде встановлено вашу особу. Так. Для складання змін протоколу. Це зрозуміло? Хмельничани поки що експериментом задоволені, але як воно буде в майбутньому, покаже час.
Це, в принципі, непогано, розумієте, коли, допустимо, на вулиці драка була, гаїшники проїжджали. Вони ж не зупинялися, а на даний час вони можуть зупинитися і щось допомогти. Ну, я думаю, що це позитивно. Завжди нові реформи є позитивно. Як майбутній водій, я думаю, що це позитивно. Ще поки на своєму досвіді я це не перевірив. Якщо у Міністерстві внутрішніх справ будуть задоволені результатами експерименту, то подібні патрулі повністю замінять собою Державну інспекцію по всій Україні.